Вітаю в ефірі «Зона ризику». Останні зими для жителів області були надто теплими. Мабуть, тому ми відмовляємося від теплих зимових речей і замінюємо їх демісезонними. Та, здається, природа вирішила взяти реванш. Україна зацепеніла через морози. На вулицях мерзнуть люди, закриті школи неможливо відчинити. Замки на вхідних дверях і дверцятах авто. Не спрацьовують мобільні телефони і банкомати. Як захистити техніку і самим зігрітися в морози? Про це наша передача. Панове, можливо, я назвала не усі прикрощі, пов'язані з настанням холодів. Морози на Тернопільщині – це надзвичайна ситуація? Звісно, це не є надзвичайна ситуація, бо тому що кожна пора року тягне за собою певний алгоритм подій. Зараз, звісно, що побільшала кількість пожеж, адже люди почали використовувати різного роду обігрівачі. Через що стається найбільше перенавантаження електромережі, трапляються пожежі. Загалом, тільки за минулий тиждень на гасіння в області трапилось 47 пожеж, на які виїжджали наші підрозділи. А так як гідрометцентр нас погодою поки що не тішить і обіцяє нам ще зниження температурних показників до -27 до -28 градусів Цельсія, хотілося б, звісно, звернутися до мешканців нашої області, і особливо до тих людей, які проживають більше в сільській місцевості, адже більшість таких людей обігріваються як не тільки газом, а й використовують пічне опалення. Є, звісно, у нас і незахищені верстви населення, це тобто люди, котрі є малозабезпечені, люди є, які зловживають спиртними напоями. Також є одинокі, престарілі люди. Хотілося б, звісно, звернутися до селищних голів, щоб вони частіше опікувалися такими людьми, можливо, в таку пору року, в такий зараз період сильних морозів, можливо, вони не дадуть їм і замерзнути, і так же само не допустять такої випадку пожежі. Адже зараз такі випадки трапляються в нас досить часто. І в основному хотів би привести ситуацію, яка трапилася в нас в Тернопільському районі, в селі Буцнів, коли чоловік, якому 70 років, врятував свою сусідку, якій 82 роки. Чоловік досить таки героїчно поступив. Коли поблизу знаходились більш молоді і більш сильніші люди, ну, такі героїчні вчинки є, і це досить таки похвально. Так що не можна таких людей залишати без нагляду, і все, бажано, щоб з ними хтось опікувався. Тобто є сільські громади, і хай вони трошки, хоча б трошки дивляться за такими людьми. Можливо, вони врятують чиєсь життя, ті ж самі селищні голови. Морози самі по собі – це ще не надзвичайна ситуація, але вони можуть провокувати. Звісно, морози – це не є надзвичайна ситуація, бо тому що були і більше, і були і нижчі температурні показники в нас в Україні, зафіксовані, але люди, можливо, просто були не готові, бо тому що більше воно йшло до весни, і люди, як то кажуть, трошечки більше були готові до теплої зими. Ну, але погода нам дала своє. Олеже Івановичу, а що на погляд представників житлово-комунальної галузі найгірше в таку морозну погоду? Ну, зрозуміло, що морози дають які проблеми? Це, по-перше, енергозбереження будинку. Треба пам'ятати, що тепла оселя – це комфорт, і в ній можна нормально зігрітися і не мати ніяких проблем з морозами. І от дуже важливо, сьогодні ми об'їжджали місто, і ми побачили, що зараз -11, а вже з'являються бурульки. Питається, чому прогріта покрівля? Приходимо, відкриті повністю на покрівлю двері. Отже, самі мешканці не слідкують за енергозбереженням, а ми знаємо, що якщо тепла сходова клітинка, то це на 20% покращує температуру в квартирі. Отже, від нас дуже залежить, наскільки нормально ми відносимося до енергозбереження. І якщо в нас теплі будинки, то зрозуміло, що зима і такі холода легше перенести. На ваш погляд, у кого є дійсно ризик залишитися без опалення зимою? У тих, хто користується комунальним, чи у тих, хто користується індивідуальним опаленням? Адже ці системи, вони все ж таки так чи інакше буває таке, що виходять з ладу. І ми бачимо сюжети по телебаченню. Знаєте, я думаю, що ризик є однаковий, тому що індивідуальне опалення може вийти з ладу і може вийти і комунальна система. Але я закликаю всіх, не треба панікувати.
Комунальники завжди напоготові, МНСники завжди напоготові. Якщо виникає така ситуація, у нас є достатньо сил, щоб оперативно вирішити дану проблему. Тому не треба панікувати, треба забезпечити максимальне енергозбереження в квартирі. Квартира так швидко не охолоне. І ми бачимо, що навіть цього року у нас от буквально пару днів тому була така проблема з світлом. Ми її оперативно вирішили, і в місті ніякого Алчевська не було. І не було проблем ні з водопостачанням, ні з чим. Тому я думаю, що це все в наших силах. Не треба панікувати, енергозбереження, і все буде нормально. Ще гірше, якщо немає не лише тепла, а немає і світла, і немає і гарячої води. Що тоді? Тоді я знаю, що приходять на допомогу представники МНС. Ну, звісно, що нам доводилось не раз виїжджати на подібні події, в зв'язку з тим, що... Наприклад, візьмемо до прикладу навіть ту останню подію, коли через сильний мороз не було в Тернополі світла, і нам доводилось брати свою спецтехніку, залучати електропідстанцію, яка в нас є яка в нас знаходиться в бойовому розрахунку. Тобто вона забезпечувала котельну світлом до тих пір, поки не було відремонтовано електропостачання. Отже, якщо така ситуація складається, куди телефонувати? Телефонувати в міськраду чи напряму до... Якщо така ситуація трапляється, зазвичай, я можу так сказати, люди телефонують чомусь на номер 101, тому що, можливо, покладаються... В будь-якій ситуації. В будь-якій ситуації завжди покладаються на МНС. Це досить таки приємно, що вони телефонують. Навіть якщо ми не зарадимо, якщо це буде не в нашій компетенції, обов'язково наш диспетчер координує людину, куди їй звернутися по даному питанню. Ніколи в житті ще... Диспетчер МНС людину не направив не відповідну інстанцію для вирішення цієї проблеми. Григорію Петровичу, як спеціаліст з енергозбереження, порадьте, якщо дійсно от склалася така ситуація, якийсь час немає тепла, хай це буде 20 хвилин, 30 хвилин, як рятуватися, як його надовше зберегти? Ну, в крайньому випадку, дійсно, треба дивитись тої ситуації, що потрібно якимось чином утеплити квартиру, але це треба робити завчасно. Ну, а з другої сторони, якщо немає газопостачання, то, в принципі, є електропостачання, є теплопостачання. Всі три зразу складові, в принципі, зникнути не можуть. І якщо є електрична складова, то, в принципі, можна і калорифери мати, або електричні обігрівачі, які можна включати на той момент. Якщо немає електричного, є газ, то, в принципі, в крайньому випадку, якщо нічого вже немає, то, в принципі, можна включити конфорки і зібрати всім на кухні. Але дивитись з точки зору чадного газу, то, в крайньому випадку, трошки зігрітись можна. Ну, і потепліше одітись. Щойно ми поговорили про те, що загрожує нам, якщо ми всередині, в будівлі, і там немає тепла. А давайте, щоб збагнути, що загрожує тій людині, яка в морози опинилася на вулиці, переглянемо сюжет. Скільки у Тернополі безпритульних – невідомо. Самі бездомні кажуть, що важко порахувати, але сотні точно є. Серед них багато молодих. Скільки є, я не знаю, 100 чи 200. Жінок мало, переважно чоловіки. От сьогодні було тільки дві жінки. Скаржиться, знаєте чого? Переважно то, що поставили дуже в поганому місці цей вагончик. Ніхто не знає. От вони приходять з вокзалу, їх проганяють. Нас вчора міліція привезла. О, бачите? Ніхто не знає. А тут поки знайдуть, там один якийсь приводить, каже, я з вокзалу веду сюди. Більшість безхатченків на камеру спілкуються неохоче. Показують обморожені руки, які самі говорять про їх життя. Вони навідуватимуться сюди, поки на дворі морози. У пункті обігріву, що в парку Тараса Шевченка, можна випити гарячого чаю, з'їсти канапку і отримати медичну допомогу. Завжди гарячого поп'єш, і то і обігрієшся по-любому, то нема питань. Як часто сюди приходите? Коли замерзаю, тоді приходжу. А звідси куди йдете? А на двір. Ну, куди от? Ну, куди я можу звісити? Йду сюди, туди, там, може, якісь бутилки якісь позбирає, може, щось, то пару копійок, щоб якийсь там було на хліб. Подібні пункти обігріву діють у всіх районах на базі лікарень. Їх 26.
Є тут електрика підведена, також подається тепло, чергує особовий склад круглодобово, позмінно. Також разом з нашими рятувальниками чергують працівники Червоного Хреста та Карітас. Працівники управління Міністерства надзвичайних ситуацій в області радять, під час морозів варто не виходити на вулицю, особливо дітям, вживати теплу їжу і відмовитися від алкоголю. Ігорю, оскільки такі намети розгортало якраз управління Міністерства надзвичайних ситуацій в області, то вам слово, скільки загалом таких наметів було? Хотілося б доповнити, звісно, цей сюжет. Зараз в нашій області функціонує 45 таких пунктів обігріву. Це не тільки є пункти обігріву МНС, пунктів МНС загалом у нас 3 мобільних пункти МНС існує. Це в місті Бучищі, в місті Борщові та, як ми бачили в сюжеті, в місті Тернополі. Звісно, спочатку цих настання морозів і спочатку функціонування пунктів обігріву. Зараз звернули вже до нас більше 300 людей. Загалом ведеться робота щодо повідомлення, щоб повідомити людям, де знаходяться такі пункти обігріву, через засоби масової інформації. Ведеться така робота, співпраця із працівниками міліції, котрі самі ж і привозять цих же самих безпритульних ці пункти обігріву. Мені доводилося спілкуватися з такими людьми, які не мають, з цими безпритульними, які не мають певного місця проживання. Вони так і в основному переказують один одному. Вони переказують один одному, звісно, що такі пункти існують. Але я вбачаю загрозу, такі люди, знаєте, є більш пристосовані до таких погодних умов, чим от пересічні громадяни. В основному найбільша зона ризику – це люди, які вживали спиртні напої. Бо тому що люди, які вживають спиртні напої, вони не так сильно відчувають, що вони замерзли. Це, можливо, скажуть медики більше по цьому питанню, це їхня більша компетенція. Власне, в таку ж ситуацію можуть потрапити і туристи, які пішли в гори. От як врятувати людину, яка опинилася в такій ситуації? Мороз, він сам на вулиці, можливо, навіть трошки алкоголю прийняв. В першу чергу я би радив таким людям не виходити. Але якщо потрапив в таку ситуацію, то якщо поблизу є якась то будівля, бажано зайти в цю будівлю обігрітися. Якщо в разі чого немає можливості такої, тоді би я би радив, скажімо, окутати себе максимально теплими речами, навіть зробити такий лаз в снігу, якщо це дозволяє, достатньо снігу. І там можна запалити спиртову грілку і таким чином трошки прогрітися. Тільки в жодному разі не зробити таку юрту зі снігу. Так. Тільки в жодному разі не гріти руки або морожені частини до цієї спиртової грілки. Можна розтерти їх снігом, воно трошки дасть ефект, трошки приплив крові піде до обморожених частин, але в жодному разі не гріти над грілкою, над теплом безпосередньо. Тому що наслідки можуть бути досить серйозні. А занурити руки в теплу воду можна? І наскільки вона має бути теплою? В жодному разі ні тепла вода, знову ж кажу, ні обігрівальні якісь прилади, в жодному разі подальше від них. Про що треба пам'ятати, щоб такої ситуації сильно-сильно замерз не було? Можливо, можна трохи порухатися, власне, що це мають бути за рухи, щоб не витратити надто багато енергії? В першу чергу, це гарно одітися. І правильно одітися. Нижня спідня одежа повинна бути звичайна бавовна. Далі повинна бути вовняна одежа. І вже зверху це було б дуже добре не проникнути для вітру і для вологи одежу. Уже одягатись треба багато шарів, кожен шар має своє призначення. Звичайно, якщо взяти досвід людей, які живуть на півночі, вони більш пристосовані, тому що вони застосовують хутряні вироби і шерстю всередину. Тут вони отримують двійний ефект. Між шерстю зберігається повітря, яке дає можливість зігріти тіло. І знову ж саме хутро, вона подразнює рецептори шкіри і таким чином викликає приплив більше крові і знову ж таким чином зігріває організм. Отже, як кажуть англійці, немає поганої погоди, є поганий одяг. Так, чи погоджуєтеся? Знову ж, тісні речі, щоб не були. Особливо це стосується взуття. Знову ж, взуття повинно бути таке, щоб воно було щільне для попадання вологи, знову ж, вітру, але всередині повинні знову ж бути бавовна,
хутро, і щоб ноги, скажімо, в такій атмосфері не ставали вологими, тому що це теж знову небезпечно для обморожування. Вологі ноги – це є фактично 100% обморожування. Верхній шар бажано, щоб був водовідштовхуючий, як одягу, так і взуття, так? Знову ж, дуже добре треба продумати одіж зверху. Чому? Тому що саме відкриті ділянки – це є руки і обличчя. В таких випадках це зимова хутряна шапка повинна бути обов'язково з опущеними вухами. І знову ж шарф, який буде прикривати більше половини обличчя. Ну, звичайно, якщо є змога прикрити від вітру і попадання снігу в очі, було б добре якісь то окуляри спеціальні, використовують гірнолижники і інші спеціалісти, альпіністи. То такі речі бажано з собою завжди взяти. І якщо ви йдете десь далеко в похід, взяти ще сухий одяг на всякий випадок для переодівання. Ті, хто пережив подібне, потребують в першу чергу психологічної допомоги. Але перш ніж ми надамо їм психологічну допомогу, цього туриста треба знайти. Де можна шукати туриста, який замерзає? Перше, коли людина вирушає в якусь подорож, вона повинна повідомити про то близьких, рідних, друзів. Тому що навіть коли немає якихось ризикованих ситуацій, немає низьких температур, бувають інші ситуації, які можуть привести до загибелі чи травматизму. Тому, якщо люди кудись збираються, вони повинні дотримуватись правил безпеки, повинні повідомити і повинні зібратися так, щоб їм ці речі, і, наприклад, взяти з собою і лікаря, і інших таких, скажімо, так зробити групу цю, щоб там були всі необхідні професіонали, в разі чого, які можуть допомогти, надати невідкладну першу допомогу. Деколи буває простий перелом, відкритий, може привести до того, що людина загине від того, що вчасно не надана допомога лікарська. Туристів шукати треба там, де є місця стоянок туристичних. Тому саме краще десь їхати і їхати по вже відомих маршрутах, а не вважати себе піонерами і прокладати нові маршрути. Нові маршрути можна прокладати тоді, коли погодні умови цьому якби сприяють. Але якщо, скажімо, ситуація з погодою є нестабільна, то краще, можливо, відпочити, десь зняти будиночок, з'їздити на той же самий Буковель, поїздити на лижах, чи з'їздити, наприклад, в Закопане, також на якийсь гірськолижний курорт, але в жодному разі не починати шукати свої маршрути і прокладати якісь свої траси. Бувають випадки, коли губляться і пересічні громадяни, просто звернув не в той бік. Мав піти до будинків, було темно, звернув в ліс, і тоді починають всі шукати. Чи є якісь особливості поведінки людини, яка замерзає? Ну, людина, яка замерзає, в неї якби починається стан такий, вона засинає. Вона розслабляється, вона засинає, вона, можливо, навіть вже не відчуває того холоду. Як правило, коли людина засинає, вона і гине, тому що в неї пригальмовуються всі життєві функції, і людина вже просто сигнали з мозку, нервової системи, людина вже на них просто не реагує. Тому, щоб не сталося знову ж таки такої ситуації, я наголошую, що має бути певна безпечна поведінка. Не вживати алкоголь, щоб не втратити потім напрямок, в якому рухатись. Якщо його вживати, то це вживати тільки в приміщенні серед людей. Не намагатися йти в якомусь по невідомим дорогам. Якщо хуртовина, наприклад, краще не виходити без потреби на вулицю. І знову ж таки, ми живемо в 21 столітті, і для того, щоб якщо планувати якісь подорожі чи виходи, це можна подивитися, яка от пропонується погодню, яка буде погода на наступний день. Якщо передають штурмове попередження, так, то можливо краще відкласти всі справи, подивитися разом з сім'єю, там, можливо, якийсь цікавий фільм, погратися з дітьми. Не планувати якісь подорожі, якісь такі події, які вимагають віддалення від будівлі. Сталося, замерз, знайшли. Як спілкуватися з такими людьми, як їх будити? І як спілкуватися, якщо вже засинає, але ще не заснув? Андрію, допомагайте. В першу
чергу, дійсно, коли попадаєш в таку ситуацію, то особливо увага тому, щоб не заснути. Обов'язково потрібно рухатися. Я продовжу нашу тему. Людина повинна рухатися з невеликою швидкістю для того, щоб не, ну скажімо, втратити максимально сили. І знову ж не розігріти так тіло, щоб воно спітніло. Це теж знову додавить цю небезпеку. Рухи повинні бути, ну скажімо, дозовані, з невеликим навантаженням. І саме краще це підпригати з ноги на ногу, переминатися, бити себе руками по тілу, по тих ділянках, які вже відчуваєте, що трошки промерзли. Таким чином, після цих ударів, приплив кольорові щось збільшується, і людина таким чином може зігріти, розігріти ці ділянки. Якщо тіла. Пройшло багато часу, змучився і засинає, ми його знайшли, що, чи щось, що в наших силах зробити? Тут якнайскоріше доставити в якесь то приміщення, обов'язково це раз. Походу. Як змусити людину саму рухатися? Вже засинає, йому вже добре, йому вже тепло, він нічого не хоче робити. Лучить мене знову ж той самий варіант – розтерти трохи снігом раз, потягнути його все-таки, підняти або тягнути, тим більше, що якщо є сніг, то тягнути набагато зручніше, чим нести на собі, все-таки транспортувати його все-таки до найближчого приміщення. Тому що на місці дуже важко надати допомогу, хіба що знову ж той самий варіант – зробити палатку, розігріти там приміщення. Це вже такий випадок, коли дуже тяжко десь доставити. Які психологічні ходи можемо використати? Ну, людина, яка замерзає, в першу чергу потрібна не психологічна допомога, а медична допомога. Психологічна допомога з такою людиною, з таким постраждалим, вже відбувається, скажімо, як посттравматична. Тобто, коли людина вже усвідомлює, що вона була на межі смерті, тільки тоді от неї може почати ще істеричний стан. Тобто, людина вертається в свідомість, і тоді в неї вже починається переживання, якби, скажімо, трошки пригальмоване переживання тої події, яка відбулась. І тоді, в першу чергу, потрібен вже психолог для того, щоб пояснити ситуацію, роз'яснити, можливо, навіть вислухати і дати можливість цій людині вивільнити всі свої негативні емоції. Ну, на першому етапі, коли ця людина, от, якби її тільки знайшли, їй необхідно надавати першу невідкладну допомогу. І навіть якщо в такій ситуації людина, от коли замерзає, вона знаходиться в стані такого ступору, її, якби вона все чує, відчуває, тільки організм якби відключає функції. І от якби порада психологів тут заключається в тому, що їй треба говорити. От людина все чує, так же саме в коматозних станах люди, вони чують. Ну, от коли їм там хтось щось говорить, вони це чують і потім можуть це навіть згадати, якщо вони виходять з цього стану. І, як правило, треба людині якби надавати якусь негативну таку інформацію, довести до стану агресії, і коли людина, тобто, починає чи нервувати, ще в неї починається такий наплив злості, от вона може самостійно вийти от цього стану оцепеніння. Тому що якби вивести людину з стану ступору дуже важко. Тим більше стану ступору, коли вже приходиться, вже людина замерзла, їй лишається буквально ще пару хвилин до того, щоб вона заснула. І ще от поради брати от двома пальцями, розтирати лобні долі якраз паралельно над зіницями. Тут є якісь певні центри, і оце розтирання може людину вивести з того стану ступору. Але в першу чергу це якби все рівно має бути невідкладна медична допомога. Тому що просто пересічний громадянин, який побачив замершу людину, він самотужки її вивести не зможе. Мабуть, врятувати людину ще й могло би те, якщо б вона набрала номер якогось свого знайомого і спілкувалася з ним. Навіть якщо вона вже замерзає. Але, на жаль, шанси знайти туриста невеликі, тому що наші мобільні телефони відмовляють в такий мороз. Григорію Петровичу, чому, власне, телефони відмовляють в мороз і як захистити телефон, щоб він працював? Саме перше, давайте ми трошки повернемось в такий історичний екскурс, тому що ми вже говоримо про наслідок нероботи мобільного телефону. Але тут треба поговорити про причину, чому іменно цей мобільний телефон не працює. Або, ну, не тільки той мобільний телефон, у нас досить багато побутової інформаційної техніки, в принципі, відказує на морозі. І я з собою приніс, між іншим, досить цікавий документ. Це міждержавний стандарт з точки зору кліматичних і механічних характеристик. Тут якраз прописані всі ті питання на рівні азбуки, які потрібно використовувати
проєктанту для того, щоб зробити цей мобільний телефон або другий апарат, який повинен працювати в мороз. Тут є ще досить цікаві нюанси. Якщо говорити за теперішню інформаційну техніку, яка знаходиться в Україні, це ті ж мобільні телефони, ноутбуки, нетбуки, комутатори, смартфони. Далі, якщо говорити за банкомати, говорити за замки, які знаходяться сенсорні, або другі замки в дверях, все це працює на побутовому рівні, і в більшості максимальне наповнення відбувається з країн континенту Ближнього Сходу. Це Китай, Малайзія, Сінгапур, Філіппіни. І практично, так як туди основні технології перемістились і основне виготовлення відбувається там, то практично мало звертається уваги з точки зору технічних характеристик, це кліматичні і механічні. В більшості, якщо навіть продивитись, то купляєте мобільний телефон, то ви дивитесь опції, ви дивитесь характеристики загальні з точки зору функціонування. А на що але, слід звернути увагу? Але слід звернути ще увагу, ми зараз вже переконалися, на кліматичну складову, при якій температурі працює мобільний телефон. І все це вказується в документах? Ні, на теперішній час практично не вказується. Цього параметра практично ні в одній характеристиці немає. А звідки ж дізнатись? В загальному можна знайти, можна порадити спеціалістами, які краще телефони використовувати. Але в більшості можна сказати, що якщо брати, знову ж таки розглядати, з яке складові складається цей телефон, то тут самі такі місця, які найбільш вразливі до кліматичних характеристик, це дисплей і батарея. Якщо говорити за батареї, то на теперішній час в більшості використовуються літій-іонні батареї, вони дійсно тримають довгий час при температурі плюсовій, у них великий ресурс, але коли мінусова температура, то практично вони від нуля вже не працюють. Є ще другі батареї, я з собою взяв тут невеличкий опис, нікель-метал гібридні, ці працюють до мінус 10. І колись використовувались раніше нікель-кадміїві, які практично працювали до мінус 30. Але ці теперішні, практично це нульова температура. З другої сторони, екрани. Раніше використовувалися екрани більш простіші по загальних технологіях, але теперішній час в більшості використовується, основна маса – це тачскрін або сенсорні екрани, які практично, знову ж таки, на морозі не працюють. Тому, як спеціаліст, порадьте нам, який телефон працюватиме на морозі? Які обирати? Саме перше можу сказати, що саме краще буде працювати той телефон, який виготовляється в скандинавських країнах або в тій же Німеччині, тому що вони якраз це ті кліматичні зони, де враховується мінусова температура. З одної точки зору. З другої точки зору, знову ж таки, треба дивитись, які батареї стоять в цьому телефоні і яке наповнення. І взагалі обов'язково запитати, щоб дали максимальну розшифровку технічних характеристик, подивитись, яка температурна градація відповідає цьому телефону. Якщо вона відповідає нульовій або мінус 10, це максимально. Тут вже треба більш бережно відноситись до цього мобільного телефону. Мається на увазі, що його десь тримати під курточкою, тільки не в районі серця, щоб не створити аритмію, не додати ще якраз на холоді. А з другої точки зору, не нести в сумці, не нести в тих же кейсах, а в більшості використовувати десь в кишені, або, якщо є чехли, то десь ближче до тіла. Там можна, відповідно, зігріти і потім переговорити. Але все одно бажано робити мінімум розмов на холоді. Максимальна розмова, я вже це навіть колись приймали стандартизовано в Японії, це до 3 хвилин. Я думаю, що за 3 хвилини можна сформулювати свою ідею і повністю поговорити з людиною, з якою треба поспілкуватися. А так, в загальному, треба якраз забезпечувати ті максимальні характеристики з точки зору обігріву, для того, щоб можна було поспілкуватись по телефону. Я вам ще скажу, що
телефоні є така цікава досить функція, як GPS-навігація. Ну, в теперішніх моделях вона прямо висвітлюється, а в тих старіших моделях вона не висвітлюється, але кожний оператор, в принципі, якщо туди звернутись, то він може вам сказати з точністю до 10 метрів, де знаходиться абонент. Це, знову ж таки, ще одна із характеристик. Якщо у вас включений телефон, можна побачити, де в якийсь період часу знаходився абонент цього мобільного телефону. Світлана, 3 хвилин. Цього досить, щоб надати якусь корисну пораду другу, який замерзає. І, власне, які можуть бути наслідки оцього перемерзання? Ми казали, що наслідки ми спостерігаємо в часі. Ну, безумовно, що всі проблеми, якби ті, що починаються, вони мають якесь коріння, вони проростають, і потім щось вони якби переходять, трансформуються. 3 хвилин, деколи 3 хвилин буває достатньо, щоб врятувати життя, тому що, можливо, якщо в цей момент людина повідомить своє місце знаходження і інша людина прийме якісь певні міри, то цю людину вчасно знайдуть і відігріють. Як правило, після кожної проблемної такої ризикованої для життя ситуації людина знаходиться якось такому в деякому стані ейфорії. Вона, можливо, навіть не усвідомлює весь трагізм чи всю небезпеку тої ситуації, яка була. Це добре чи зле? На той момент, можливо, це добре, тому що це рятує людину без таких певних психоемоційних проявів. Тому що, як буває деколи, не витрачає зайвих сил. Так, людина, якщо панікує, в неї істерика може починатися, якісь ефективні стани, вона може просто робити такі дії і вчинки, які приведуть до скоршої смерті, скажімо так. А коли людина, наприклад, трошки пригальмовує ці стани, і вже потім в неї якби це проходить після того, як її врятували, це може бути в неї і це сильний стрес, тому що кожна якби ситуація, яка не притаманна для тої людини, вона виникає певні нові відчуття, емоції, які призводять до стресової ситуації. Плюс усвідомлення страху за своє життя, втрати цього життя. Вже це рано чи пізно це все одно відбувається, і це ми так, переживаємо. Так, людина, тобто, якби, усвідомлює, що от буквально там 3 хвилини її врятувало там, від загибелі, вона може по-різному, кожна людина є індивідуальність, тому кожна людина індивідуально переживає певні проблеми, і слова, і дії, і все. Тому це може викликати, якщо стресовий стан затяжний, він може перейти потім і в депресивні стани, і в апатичні стани, і це можуть піти навіть якісь психофізіологічні або психоемоційні розлади, тому що наша психіка якби керує повністю нашим життям, нашим тілом, нашим організмом. Якщо людина от якось собі вб'є в голову якусь ідею, яку вона не зможе якось переусвідомити, якщо її там не зможуть вона не зможе якби перейти то, що це було, і пережити цей момент. Вона якби залишиться в тому моменті, це може привести до того, що в неї можуть бути і нервові зриви, і вона може попасти в лікарню з якимись хворобами. Тому що всі нервові зриви, стресові ситуації, рано чи пізно вони приводять до проблем з серцево-судинною системою. Траплялись такі випадки, що люди, які були свідками якихось катастроф чи трагедій, вони через деякий час попадали в лікарні з інфарктами або з інсультами. І також, в першу чергу, ми говоримо про саму людину, яка замерзає. Але тут треба розширити коло, тому що психологічну допомогу слід надавати ще й рятівникам. Тому що рятівники – це така структура, яка бере перша хвиля удару, вони приймають на себе. Вони бачать трагедії, вони бачать, як люди помирають через власну, скажімо, необережність. І не завжди вони можуть врятувати. І так, і вони бачать, наприклад, коли вони хочуть врятувати людину, їм буквально не вистачає оцих 3 хвилин, і людина на очах гине. Це ж не тільки робота, це дуже серйозна робота. Ігоре, вам слово, як надають допомогу? Звісно, в таких випадках трапляється досить багато випадків смертей, які бачать ті ж самі рятувальники. Звісно, це є психологічно трошки якийсь стрес в тих же самих і рятувальників, тому що при кожній події бачите, як гине та чи інша людина, тому що рятувальники зараз виїжджають не тільки і на гасіння пожеж, ми виїжджаємо і на дорожньо-транспортні пригоди, і вивільняти навіть тих же самих потерпілих з тих же самих автомобілів.
Також рятувальники рятують людей і з-під криги. Можу, якщо взяти, до прикладу, коли двоє хлопчиків провалились нас в Тернополі, постійно рятувальник, він постійно перебуває в стресі. Для того в нас в управлінні діє служба, психологічна служба. Тобто в нас працюють психологи досвідчені, котрі надають допомогу не тільки нашим же також рятувальникам, бо також багато людей звертається до них і рятувальників, але і окрім того, коли трапляється будь-яка інша подія, обов'язково виїжджає на місце, яка, ну, я маю на увазі, яка набула певного масштабу, де є якась певна загибель людей, чи, можливо, потрібна якась психологічна підтримка. Бо тому що коли під час пожежі, звісно, люди втрачають своє майно, також відбувається якась певна стресова ситуація. І наші психологи постійно практично виїжджають на такі події, які надають їм зразу першу таку психологічну допомогу в даній ситуації. У нас ситуація, коли людина замерзає наразі. Ну, в даній ситуації хотілося б трошки відійти назад і пояснити в такому питанні. Якщо, наприклад, людина, яка турист, повернутися до тих же самих туристів, люди, які зібрались в гори в таку погоду морозну, я би не радив їм йти в гори, якщо вони не мають певного якогось досвіду. Але якщо вони, наприклад, вирішили... То вони його і не набудуть. Вони його і не набудуть, але краще набувати його в більш теплу пору, ніж набувати ту ж саму практику в таку морозну погоду. Справа в тому, що якщо люди вирішили десь виїхати в Карпати, відпочивати, чи, наприклад, також в той же самий Крим, де зараз в горах набагато інша ситуація. В горах пориви вітру можуть досягати до 25-30 метрів за секунду, можуть бути хуртовини. І, тобто людина навіть з досвідом, яка знає маршрут, знає станції, знає, де є станції відпочинку, вона також може заблукати. Ну, і ми вже чули, які можуть бути наслідки потім. Для того обов'язково, якщо ви вже вирушаєте, обов'язково треба зареєструватися в найближчому райвідділі МНС. Я маю на увазі там, де ви плануєте йти на ту чи іншу гору, в Карпатах чи в Криму, для того, щоб самі ж рятувальники володіли тою інформацією, що ви вирішили. Або що вони вже вирішили робити сходження на ту чи іншу, підкорювати ту чи іншу вершину. Але краще в таку погоду я би не радив особисто підніматися в гори для того, щоб не було прикрих випадків. Адже такі випадки є, і навіть вже цього року був такий випадок, що, якщо я не помиляюсь, в Криму, коли троє товаришів пішли в гори, один з них знав, куди йти, і двоє інших не знали, і вони заблукали. В кінцевому результаті їх знайшли рятувальники. Ну, в принципі, така ситуація їм, як то кажуть, пощастила. Бо і ще гірше бути. Це. Дуже прикро, коли ми замерзаємо біля власної машини, бо не можемо її відчинити, або біля домофону, який не спрацьовує, або не можемо потрапити в оселю, бо обмерз замок. Як тоді бути, Олеже Іванович? Ну, буває всякі варіанти, не відкриваються двері, не потрібно, не дай Бог, там дотрагуватися там язиком або ще щось там дихати на це, розуміючи, це може закінчитись. Тому я думаю, що якщо це на території міста, завжди можна викликати працівника ЖЕК. ЖЕК, як правило, поруч. Вони знають, є відповідні рідини, збризкують, і це відкривається, проблеми тут немає ніякої. А якщо це на території міста, якщо ми говоримо про туристів, не можуть вони потрапити в автомобіль, замерз замок, як тоді, чи варто підігрівати, чи варто обливати його водою, бо і такі випадки бувають? Автомобіль небезпечно, автомобіль підігрівати, ми знаємо, що це є бензин, можливо, гарячою водою, так, якщо є можливість десь підігріти, гаряча вода може спрацювати, щоб відімкнути. Є багато варіантів. Треба, ну, я бажано з собою возити спеціальні спреї, зараз розроблені, вони вільно продаються, які працюють дуже ефективно, відкривається будь-що, про проблеми немає ніяк. Ми спостерігали за подібними такими випадками, знову ж таки, з екранів телевізора. На київських каналах були сюжети про те, що не спрацьовували домофони, як тільки-тільки почалися морози, переважно в Києві. Чи були подібні випадки у нас? У нас не було такі випадки, домофони всі працюють. Не знаю, можливо, у них там були ті самі китайські, як розказували, а в нас вітчизняні, нормально вони працюють, проблем ніяких немає. Григорію Петровичу,
Що можемо сказати про банкомати, домофони, які не працюють, і замки? Саме перше, це, що я можу сказати, з точки зору монтування, знову ж таки, треба дивитись причину. Якщо дійсно ми знаємо взагалі, яка градація температур буває в Україні на протязі року, то треба підготовлюватись для зимової частини з точки зору обігріву якраз цих же домофонів, банкоматів, які повинні з другої сторони в якійсь мірі підігріватись. Потрібно створюватись спеціальна термостабілізація. Це не дуже дорого, але в принципі можна таким чином підтримувати температуру, наприклад, десь в районі 15, хоча б 12-15, а то 20 градусів, і тоді, в принципі, ніяка апаратура відказувати не буде. Іменно на той період, коли є досить великі морози. Тому що в більшості проблеми починаються від 0 градусів. Як вже йде нижче 0, то тоді якраз починає відказувати апаратура. Ну, це зв'язано з фізичними процесами. Тут нічого такого специфічного немає. Але треба такі речі попереджати. Дійсно, на стадії або проєктування, або стадії монтування треба обов'язково все це враховувати. І тоді таких проблем виникати не буде. А якщо вже стається, то? Ну, то тоді, от як товариші говорять, це треба або звертатись в ЖЕК, або вплоть до того, що звертатись до сусідів, або якщо працює мобільний телефон, то зателефонувати додому, якщо це в межах міста, біля свого будинку, щоб жителі відкрили вхідні двері. З точки зору банкоматів, ну, в принципі, вже інформацію говорили, що взагалі в такий холодний час не бажано знімати гроші в банкоматах, які знаходяться на вулиці. Краще діло в тому, що є і банкомати тих же самих банків, які знаходяться у приміщеннях. Десь або в самих банках, або в магазинах можна зняти гроші там. Ще до попередньої теми, буквально два слова. Треба пам'ятати людям, що основний елемент, який гріє організм, це наші легені. Саме він є батареєю, яка зігріває весь організм. Тому вжиття алкоголю не спричиняє руху повітря в легенях, і ти не зможеш загрітися. Тому треба робити саме ті рухи, які дають можливість рухатися повітря в легенях. Відповідно, ти грієшся. Відповідно, звідси треба виходити. Тобто там чай випиваєш або каву, це ефекту дає мало. Дає якийсь ефект, але мало. В основному треба, от так, що говорили мої колеги, ті робити розумні рухи, щоб і не спітніти, саме для того, щоб працювали легені. Андрію, як правильно дихати на морозі? Саме правильно дихати – це вдихати носом і вдихати ротом. В таких випадках не буде жодних проблем зі здоров'ям. Знову ж, було б дуже добре дихати все-таки через шарфик. Особливо вдихати повітря. Це також збереже здоров'я. І ми згадували вже неодноразово сьогодні про вживання алкоголю і чому не можна курити на морозі. Скажімо так, рахунок алкоголю, тут однозначна дія алкоголю йде яка? Розширюються периферичні судини, тобто судини, які знаходяться на самих віддалених регіонах тіла. Що тоді відбувається? Розширились судини, капіляри розширились, прибула туди кров. І що? Віддало тепло назовні. Таким чином організм піддається скорішому замерзанню всередини. Знову ж, на рахунок тютюнопаління. Тютюнопаління, воно само собою шкодить стінкам капілярів, стінкам судин. І таким чином обмінні процеси і рух крові погіршується. І тому, наприклад, курцям я би радив в такі морози взагалі утриматися від куріння цигарок, а взагалі кидати курити. Тому що здоровий спосіб життя врятує вам життя. От і чи все. Це правда, що найбільше мерзнуть ті, кому бракує вітаміну Д? І де ж цей вітамін Д взяти? І чим поповнити його кількість в організмі? В дійсності, нестача вітаміну Д у людини, перші симптоми – це такі, нема бажання їсти, тобто втрата апетиту. Знову ж, скажімо, людина знижується в вазі, знову ж сідає, скажімо, здатність і опірність до різних простудних захворювань, тобто понижується імунітет. Скажімо, відчуття печії в роті, в горлі, і, як правило, людина фактично страдає безсонням.
Яка це група в основному попадає? Це люди, які працюють в основному вночі, в день вони сплять. А знову ж люди, які не виходять на вулицю і не попадають під дію сонячного проміння. І всі знають, що не секрет, що вітамін D виробляється в шкірі під дією променів світла сонячного. І, скажімо, щоб поповнити запас вітаміну D, потрібно вживати петрушку, потрібно вживати люцерну, хвощ, кропиву з таких тварин. Печінки, тріски. Так, з тваринних це є. Але це не дешево. Так, рибій жир можна, яєчний жовток, що дешевше трошки, якщо в тому плані, і молочні продукти. Звичайно, молочних продуктів може небагато міститься того вітаміну, або вживати спеціальні препарати, вітамін D2, D3. Взагалі добова доза для дорослої людини невелика, від пару грам до десятка грам. В основному страждають діти, бо дітям потрібно більше все-таки вітаміну D, це від 13 до 25 мікрограм. І, скажімо, от таким чином поповнювати все-таки ту нестачу вітаміну D. І, звичайно, старатися бути все-таки на свіжому повітрі хоча б 15, 20, 30 хвилин, щоб отримати якраз ці сонячні проміння, які дадуть можливість виробити з вітаміну D. І ще кажуть, що найбільше мерзнуть ті, що перевтомлюються. Якого режиму треба дотримуватися в морози? В дійсності, людина, яка перевтомилася, вона більш піддатна обморожуванню. І режим повинен бути, як кажуть, обмежити максимальне навантаження, це в першу чергу. Ніколи не виходити на вулицю голодним, це в другу чергу. І в третю чергу побільше вживати теплих напоїв – кава, чай. І не вибирати собі великих маршрутів і великих навантажень на вулиці. От і все. Про те, що їсти, ми ще поговоримо, а зараз хочу, щоб всі ми переглянули ще один сюжет, з якого дізнаємося, скільки ще нам терпіти це неподобство. Вже другий тиждень мерзнемо. І от що нам радять лікарі. Територія нашої області знову опинилася під впливом антициклону, того самого сибірського антициклону, який вже до нас приніс, був такі холодні температури. І температурні показники з завтрашньої доби знову почнуть опускатися. Опади припиняться і на 8 і 9 лютого ми очікуємо, що температура повітря вночі становитиме 19-24 градуси морозу, а денна буде в межах від 10 до 15. На 10, 11 і 12 лютого температура повітря ще більше опуститься. Вночі до 22-27 градусів морозу, при ясному небі, при проясненнях подекуди до 30 градусів морозу і денно становитиме від 12 до 17 градусів морозу. Після цього, чи буде потепління і чи можливі наступні хвилі похолодань? І взагалі доки буде холодно? За попередніми прогнозами Українського гідрометцентру, ми очікуємо, що вже з 14-15 лютого відбуватиметься поступове наростання тепла, морози будуть послабшувати і температурні показники вже дійдуть до кліматичної норми. А в третій декаді лютого ми очікуємо, що вже більш суттєве потепління. Тобто, як таких ще хвиль похолодання, серйозних, як сьогодні, скажімо, найближчі кілька діб, в кінці третьої декади лютого, в березні ми поки що не очікуємо. Але знову ж таки, про березень місяць сьогодні ще рано дуже говорити. Щоб легше пережити морози, треба віддавати перевагу білковим стравам та відмовитись від алкоголю. Він розширює периферійні судини, від чого людина не здатна адекватно сприймати низьку температуру. Лікарі-дієтологи зігріваючими продуктами назвали м'ясні, рибні, молочні страви. Перед тим, як виходити на вулицю, необхідно знати, якою є температура повітря. Одяг має бути з натуральних тканин у кілька шарів за принципом капусти. Так легше зберегти тепло. Якщо прогноз погоди передбачить похолодання, значить, відповідно, людина повинна себе забезпечити, щоб не перехолодитися. Вона, як вийде на вулицю, повинна тепло вдягнутися. Одежа має бути багатошарова. Бажано до тіла вдіти якусь бавовняну тканину, от, потім шерстяну тканину, ну, а потім вже там шубу чи пальто, хто що має. Лікарі рекомендують менше використовувати косметики, оскільки це сприяє обмороженню, за винятком спеціальних кремів для морозяних днів. Морози не бажано використовувати зволожуючу косметику, тому що вона приводить до обмороження. І взагалі бажано от в зимовий період, такий холодний період, якщо це косметика, це обличчя ми говоримо, так, то використовувати живильні креми. Але ці живильні жирні креми десь за півгодини до того, як вийти на вулицю, використовувати. Тобто наложити крем і залишки зняти.
Особливо вразливі до холодів діти, літні люди. Їм можна перебувати на вулиці мінімальний час. Андрію, тут щойно прозвучала в студії така фраза: у морози не варто їсти морозиво. От в спеку кажуть навпаки, ліпше пити чай. Як щодо морозів, якою має бути їжа? Прозвучало білкова, а білкова – це яка? Саме краще – це є бульйон. По-перше, рідина, по-друге, гаряче, і по-третє, воно дуже калорійне. І підтримує, і відновлює сили. Так що це одне із самих оптимальних харчів варіант, і тому я би радив все-таки бульйон в першу чергу. Чого ще варто не робити і що робити бажано, коли ми мусимо на морозі якийсь певний час працювати? Або хоча б перебувати, чогось очікувати? Скажімо, знову ж вернемося до їжі, бажано не переїдатися в таких випадках. Їжа повинна бути в достатній кількості, але знову, щоб не переїлася. Знову ж, під час роботи на морозах, пам'ятайте, що є матеріали, які досить швидко можуть посилити обмороження, таке як бензин і, знову ж, ці самі похідні бензину. При попаданні на відкриті ділянки шкіри, вони викликають моментально обморожування і процеси тоді практично незворотні. І тому, якщо людина працює з такими матеріалами, обов'язково воду і, скажімо, вологонепроникні рукавички і одежа. Тому що бувають різні випадки, коли людина заправляє авто, бензина попадає на шкіру, попадає навіть на одежу, а якщо одежа не захищена, то теж трапляється обморожування. Знову ж, робота з металами. Відкритими руками до металів також не рекомендовано доторкуватись. Теж повинні бути спеціальні рукавиці, які теж не дадуть, скажімо, можливості обморозитися. Що не бажано ще? Співати. Це жарт, але це теж серйозно. Розмовляти довго на морозі не бажано. Знову ж на морозі не бажано бігати і переснажувати свій організм. І знову ж, що ще на морозі не бажано, це стояти на місці. Обов'язково повинен бути рух. І рух, знову ж, повторюється, це є життя. І найчастіше від морозу потерпає наша шкіра, бо ми не можемо її захистити. Ми не на Ближньому Сході, жінки ходять з відкритим обличчям, а особливо потерпає ніжна дитяча шкіра. Тому ми звернулися до косметолога за порадами. Давайте переглянемо. Вибираючи також крем для обличчя, для захисту до обличчя від холоду, ви повинні зважати на тип шкіри. Тип шкіри в суху і зимову вітряну погоду змінюється. Якщо шкіра була жирна, вона стає нормальна. Коли нормальна, вона стає суха. А коли шкіра була суха, вона стає надто чутливою. Також потрібно на це зважати при виборі кремів. Ніжну дитячу шкіру потрібно захищати серією кремів із для дитячого для використання для дитячої шкіри. Це мають бути аптечні препарати. Хочу зважити, щоб люди не брали креми на базарі, на ринку. Є люди, в яких є надто чутлива шкіра. Чоловікам також потрібно захищати у такі морози шкіру обличчя. Також я би ще хотіла порадити, що не тільки шкіра обличчя страждає, а також шкіра губ, які є надто чутливими. Я би радила перед нанесенням декоративної помади користуватися гігієнічною помадою, яку можна придбати в аптечних кіосках. Також щодо декоративної косметики, хотілося б додати, щоб не користувалися жінки, дівчата молоді, не користувалися дощу водостійкою. Від неї вона перемерзає, під дією холоду вії перемерзають і стають ламкими. Щодо захисту шкіри навколо очей, потрібно також зважати, не використовувати гелі, а краще користуватися жирними кремами. Під дією низьких температур декоративна косметика здатна змінювати свої властивості. Тож, коли ви виходите на вулицю і тримаєте декоративну косметику в сумці, нехай ще буде як захисна для неї як косметичка. Це буде як захисний шар. Взимку краще користуватися тональним кремом, ніж сухою пудрою. Всі тональні креми містять захисну плівочку, всі тональні креми є рідкими, і на обличчі вони утворюють захисну плівку, яка і захищає шкіру нашу взимку від пересушення, від переохолодження і від обвітрювання шкіри. Під дією холоду також руйнується волосяна цибулина.
Тож потрібно зважати і носити завжди головні убори. Робити час від часу маски живильні. І завжди пам'ятайте, що шкіра і наше волосся залежить не тільки від погодних умов, але й від нашого харчування, від загального імунітету. Тож я би радила споживати велику кількість вітамінів, фруктів, овочів, сухофруктів. Уже час нашої передачі в ефірі закінчується. Ми вже вислухали сьогодні чимало порад. Від погодних примх ми не застраховані. А як же ж зменшити все ж таки ризик негативного впливу морозу? Про що мають пам'ятати наші глядачі? В першу чергу повинні пам'ятати про те, що чим тепліше вони будуть одягнуті, про те, що ми говорили раніше в передачі, чим тепліше будуть одягнуті і чим краще вони поїдять перед тим, як вийдуть, тим менше вони будуть в них буде на менше діє впливу морозу. А ті люди, які, наприклад, відчувають слабкість, ми закликаємо взагалі то звертатися до пунктів обігріву. А якщо вже трапилася якась така незвичайна ситуація, обов'язково телефонувати за нашим номером 101, де порадять, що робити, як робити і куди звернутися в ті чи інші екстрені ситуації. Світлана. Завжди треба пам'ятати, що справа нашої безпеки – це наша справа і справа наших рук. Як ми собі зробимо, так подальше у нас і буде. Тому що кожна наша дія, вона викликає певні наслідки і, відповідно, кожну протидію. Олеж Іванович. Я думаю, що не треба відноситися агресивно до морозу. Його треба просто полюбити, і він стане вашим другом. Григорій Петрович. Ну, я б сказав, що одне із таких правил – це треба берегти в теплі ваші засоби телекомунікацій, і вони обов'язково в якийсь критичний момент пригодяться. Побажаю всім жителям Тернопілля загартовуватися, адже загартований організм саме краще витримує морози. Ну і знову ж, коли виходите на вулицю, плануйте так, щоб ви мали змогу, скажімо, від пункту до пункту перейшовши, зігрітися в проміжних пунктах. От і все. Отже, наше здоров'я, благополуччя і життя у наших руках. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!